16 квітня в зоні проведення антитерористичної операції у Донецькій і Луганській областях зберігалася тенденція щодо зменшення кількості збройних провокацій з боку бандформувань так званих ДНР і ЛНР. Загалом злочинці провели 25 обстрілів переважно зі стрілецької зброї. Разом з тим, на Донеччині, в районі населеного пункту Бугас, неподалік міста Волноваха, противник здійснив 2 постріли по наших позиціях із гармати калібром 152 мм. В районі Пісків ввів вогонь із гармати калібром 122 мм та 120-мм мінометів, чим грубо порушив мінські домовленості. Крім того, о 15:35 до 16 години в напрямку Авдіївки злочинці випустили близько 10 мін і 120-мм міномету. Також поблизу Авдіївки та Опитного злочинці обстрілювали наші позиції зенітної установки. Неподалік Маріїнки сталося бойове зіткнення із застосуванням обома сторонами стрілецької зброї, в ході якого підрозділи АТО змусили ворога відступити. На Луганщині, в районі селища Донецький, бандформування обстріляли наш опорний пункт зі стрілецької зброї. Також противник тричі обстріляв українські позиції неподалік села Сокольники Новоайдарівського району. Сили АТО відкривали вогонь тільки у відповідь.